На Львівському шосе 14 триває капітальний ремонт прибудинкової. Працівники приватного підприємства «Араме» працюють тут другий тиждень. Знімають старий асфальт, будують відмостку та встановлюють нові бордюри. Старий асфальт знімаємо, робимо подушку хорошого, засипка нова і потім асфальт. Далі момент будемо встановити, тому що іде, труби будуть міняти. Тротуарів багато, підмостки. Ще встановити треба. Цей двір був у аварійному стані. На його капітальний ремонт з міського бюджету витратять майже 5 мільйонів гривень. На протязі багатьох років зверталися мешканці. Маємо стару зруйновану прибудинкову територію, розтріскування асфальтобетонного покриття, ямковість критично, та і відповідно мало місць для парковки. Багато автомобілів запарковані на зелених зонах. Протоптані стежечки, якими ходять багато людей, які не мають твердого покриття. Відтак, сподіваюся, до кінця року то питання буде вже усунено, будемо мати гарний благоустрій. Восімдесят второго живемо, я не пам'ятаю вже досі, щоб був ремонт. Гарно буде, всі говорять, ой, у нас буде двір гарний, красивий, так, всі довольні, в общем. Загалом цього року у місті запланували відремонтувати 15 прибудинкових територій. На більшості об'єктів роботи вже завершилися. Південно-західний мікрорайон тепер має 5 новеньких дворів. Це, по моїх підрахунках, вже п'ятий будинок, де капітально ремонтується двір. Я хочу сказати, що раніше такого ніхто взагалі не робив. Ви подивіться, наскільки це гарно робиться. І плитка різнокольорова, вищий клас, я можу сказати. Це і для людей, і нам, як управляючій компанії, велика допомога, тому що ми на цій неділі плануємо в четвер тут проводити збори. І ми чекали, коли почнуться ці роботи, і з чистою совістю ми можемо вже прийти до людей і в тому числі сказати, що то, що міська влада вам обіцяла, воно виконується. Торік на капремонт прибудинкових з міського бюджету виділили 30 мільйонів гривень, цього року – 20. Звичайно, всі кошти 20 мільйонів будуть використані і прибудинкові на ці гроші будуть зроблені. Звичайно, їх буде менше, ніж торік. Кілька об'єктів будуть перехідних і ще на кілька об'єктів ми виготовимо проектно-кошторисну документацію на наступний рік. Вікторія Паламар, Володимир Паламар. Новини міста.